На Волині провели в останню путь загиблого на війні воїна Михайла Демського. Як повідомив міський голова Володимира Ігор Пальонка, тіло волинянина повернули додому 22 квітня. 42-річний володимирчан Михайло Демський був призваний до війська у серпні минулого року за мобілізацію. Він загинув 16 квітня цього року на Донеччині внаслідок поранень, отриманих під час танкового обстрілу ворогом. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.